розповідала про те, що ти не могла вплинути на ситуацію, так дійсно ви виступали, так дійсно ти літала через Росію, ти про це писала у Фейсбуці, так дійсно це було. Зараз що ти можеш на це сказати, тому що дійсно це суперечить правилам національного відбору. І виходить, що ти, переможниця національного відбору, ці правила порушила. Так, Катерина, давай з самого початку чітко, ти задала зараз багато питань, і ми потрошки будемо на них відповідати, тому що всі дуже налаштувалися. А де ж вона там прокололася? Я Тимуру вже розповідала, можу тобі розповісти. Пригадуєш, де це було? Це був Fashion Week. Це був Fashion Week. Це, ну, ти пригадуєш, як відбувається на Fashion Week? Все в коридорі, Аліна йде, відповісти на кілька запитань. Таке. І ось таке. Так, ми туди їздили. З ким ми їздили? Я, людина, яка вміє професійно це все тримати. Не скажу, з ким ми їздили. Ми їздили на весілля, реально, на весілля до України. Як це було? Це не було із моментом якогось неправильного правопорушення чи ще щось. Ми їздили автобусом. І ми перед тим, я літала з Стамбулу через Москву. І тому вже з Ялти, коли я писала, що мій амулет, який бабуся подарувала, мене вкрали там, то я із відміткою в Фейсбуці писала з Ялти. І склалося таке враження, ніби я туди летів. Я не знала на той момент, що оця от хрінь буде так виглядати. І мене буде цьому звинувачувати. Всі потрібні докази, довідки є у суспільстві. Тобто я не порушувала закон. Чи є в тебе підтвердження того, що ти їхала автобусом? Тому що підтвердження того, що підтвердження ти літала, є і твій довіз у Фейсбуці. А яке підтвердження є, що я літала? Ну, ти у Фейсбуці пишеш про те, що ти летиш з пересадкою через Москву. Зі Стамбулу. І це означає те, що тобі страшно некомфортно було летіти через Москву, так ти більше робити не будеш. І все це ти пишеш в Ялті. Що наштовхує на думку, що летіла ти, звичайно, через Москву в Ялту? У вас склалося враження таке, що ось так було. Ну це не так. Це хибне враження, яке склалося саме через пост Фейсбук. Я писала з Ялти про те, як летіла зі Стамбулу через Москву. Добре, а як ти прокоментуєш твої слова на... Розумієш? Я особисто, Катерина, тверезому розумі, тебе питаю про те. Аліно, ти літала через Москву в Крим? Ти мені кажеш, так, Катерина, я літала через Москву. Але ж я не знала, що я потім стану такою популярною співачкою Аліною Паш, і мені це будуть закидати. А ти трапилося Євробачення, де це прописано в правилах, що ти не можеш їздити через Росію в Крим за правилами національного відбору. Так трапилося. Чому ти нам сказала про те, що ти літала через Москву в Крим? Душиш, але не задушиш. Ну, слухай, ну, тому що правда на моєму боці, так. І я можу, зараз ти можеш коментувати в свій бік, казати, а що ж ти нам так сказала? А чому ти так тоді сказала? Я багато літала і їздила, я сказала в загальному, що ми летіли, багато ми їздили, в нас були концерти, гастролі, і я відповіла в загальному. Я не казала, що ми точно летіли і так далі. Тому я точно зараз запевняю і тебе, загалом чітко, не тому, що я там виграла Євробачення чи ще щось, довідки, всі потрібні речі взагалі. А що в тебе є підтвердження того, що ти їхала автобусом до Криму? У мене є пересічення кордону. Пересічення кордону, все є у Суспільного, можете запитати, всі є потенційні оригінали довідок і так далі. Повірте, це було складно, це було у 2015 році. Мені прийшлося давати запит для того, щоб мені повірили, що я не жираф. Це біси. Ну, ти ж розумієш, що коли ти підписувала договор, поки в Суспільне, ти розуміла, що до Росії і тому я сюди прийшла і забрала те, що мені належало, тому що я ні в чому не винна. Я не порушувала закон України. Ну, ти ж розумієш, що ти розумієш, чому мої питання, ти прекрасно, ти не маєш зараз на мене ображатися. Я не ображаюсь на тебе, я ображаюсь на ситуацію, яка дуже бісить. Ти розуміла, що ця ситуація впливає, тому що коли ти підписувала контракт з Суспільним, ти бачила чітку цифру, чітку дату, після якої ти не можеш виступати у Криму і у Росії, і ти розуміла, що
є прецеденти, коли ти дійсно перетинала кордон і літала до Москви, і фотографувалися на Червоній площі. Зараз да, у Фейсбуці це фотографії. І люди не зрозуміли пранк. Вибачте за те, що, мабуть, я форму підібрала таку, що люди не зрозуміли, що я хотіла показати середній палець всій цій системі і показати, як правильно пишеться Київ, а не Київ. І якщо це не викупили люди, вибачте, я так більше не буду робити. Пранки я більше не буду робити. Не така вже я зараз бунтарка. Я росту, розвиваюся, дорослішаю, і це нормально. У 2015 році так, я їздила на весілля. Їздила я на весілля, ну от їздила на весілля, ну більше точно не поїду туди і більше не їздила після. На концертах ніяких весілля не виступала, і мені так хочеться, щоб ця інфа вже нарешті, оцей потік багнюки, він вже закінчується. Але ти розумієш, що зараз твої перемоги цей потік тільки збільшиться, тому що сьогодні під цією будівлею, де проходить національний відбір, був пакет проти тебе, а зараз тебе вже внесли в базу. З 2019 року. А з 2019 року ти в базі миротворця, і зараз цей потік тільки збільшиться. І що ще впливе, ніхто не знає. Я знаю, тому що, що нічого не може вплисти, те, що, за що мене можуть судити. Ти, в принципі, співачка, яка завжди була сама собі, так? Ти знала свою дорогу, ти завжди така сама собі світа. Навіщо тобі був нацвідбір? І ось все це допомогло, весь цей потік бахнути, який на тебе литься, тобі все це потрібно було задля цієї перемоги, задля родістки культури? Дивіться, взагалі Євробачення – це своєрідна крапка всім цим багнюкам, назвати це роста. Я не сама собі повірю. Я творю від серця максимально так, як хочу, і обираю свій шлях, можливо, нестандартний. От як ми з Машею якраз говорили, що Жаліна, ну що ти свій реп читаєш, ти ж вмієш співати і так далі. Я розвиваюся. Спочатку було так, тепер ось так, я розумію. Якщо говорити загалом про те, навіщо я сюди прийшла, то це найкращий майданчик для того, щоб нарешті про що я, за що я, і щоб у людей не було з цього враження, що ай, та вона сепаратистка, чи вона за щось не те. Або Аліна Паш співає українською мовою, говорить українською мовою, вона із Закарпаття, вона творить культуру, традиції і буде це робити. У вас половина країни співає російською мовою, бляха-муха. І ти, Катю, що мені здаєш такі питання? Слухай, я ставлю тобі питання те, що... Подружкам своїм задавай теж такі питання, чому вони співають російською мовою? Я питаю. І що вони відповідають тобі? Відповідаєш, я тобі покажу. Ой, ми так стараємося, нам так, ти розумієш, яка ситуація? Яка ситуація? Давайте говорити по-чесному. Якщо ми вже скандали, якщо ви така Ліну Паш не любите, яка вона така нечесна. О Боже, вона сфоткалась на Червоній цій площі із Київ. А скільки не фоткається, але туди їздить? Людей, які ми з тобою, Катя, знаємо. Так, ми знаємо, але зараз мова йде тільки про правила, не про поїздки в цілому, а про правила національного відбору, ти розумієш. Національний відбір був для мене для того, щоб покласти нарешті крапку всім цим домислам, всім цим якимось незрозумілостям, щоб нарешті розуміли, про що Аліна Паш була, є і буде. І так це буде незмінно. Так сталося, що ще задовго до національного... Ще задовго до фіналу національного відбору ти закидала гурту Калуш, власне, в фіналі твоїм головним суперникам, що вони вкрали в тебе бійць пісню, що їх пісня виявилася плагіатом. Хоча ця пісня вийшла набагато раніше, ніж національний відбір. Їм ти це згадала тільки коли прийшов час національного відбору і ви разом стали власниками. Я тебе виправляю. Давай. Знову ж таки, тому що потім будуть коментатори казати, що щось так не так. Давай. Отож, випускають вони пісню, в той день я ж реагую. Це буквально за тиждень до національного відбору. Не біти вони з комуністів до мене, а саме хід і тональність контрабасу, яка така ж сама, як і в пісні «Бусургані».
І я виставила це до себе в інсту і сказала: люди, зацініть, вам справді так, так само схоже, як і мені, тому що мені перед цим 20 людей скинули і сказали: ти чула це? Ти чула? І це не перший раз у нас з гуртом Калу сталася ось така от курйозна ситуація, коли у них обкладинка пісні виглядає так само, як моя обкладинка пісні. Їхня обкладинка гори та ой на горі. Знайдіть потім сюжеті, покладіть, будь ласка. Воно виглядає реально дуже однотипно. І їхній хліб гори. Просто можна знайти скріншоти, які от схожі, які з кліпу Бітан. Знімайте гори, знімайте, не знаю, щедруйте, робіть греб-фольк. Але, будь ласка, робіть це по-своєму, автентично, не робіть ке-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 
особиста розмова цього року. Тому що фронтмен гурту Клаус розказав нам про те, що він тобі написав щемливий лист, як він нам сказав, про те, що не все так, як тобі здається, і давай дружити, і що як було насправді. Давай дружити, він сказав. Приблизно так, зараз я тобі не повторюю слово в слово. Як взагалі, які у вас стосунки з гуртом Калош були залишками, і чи порозумілися з приводу ось цієї пісні, цього плагіату, і взагалі цього того, про що ти ще кажеш? Це не тільки пісня є плагіатом, що ти покладенка альбоми. Ми добре порозумілися з продюсером гурту Калош. Це Ваня Клименко. Він чітко взяли, ми зустрілися, десь 4 години ми з ним говорили взагалі про всі курйози, які сталися у нас за 4 роки, тому що сорока на пості приносила, тому що люди любили домалювати. Насправді все вирішилося нормально. Якщо говорити про гурт Калош, то з усіма учасниками у мене класні відносини, крім цього. Тобто він, от чимось він мене не варить. Я вже казала про те, що у нас, мабуть, різні цінності. Це нормально, я не набиваюся йому подружки, але ми будемо десь пересікатися. Я людина не конфліктна, відкрита. Якщо захоче дружити, він захоче дружити. Якщо не захоче, ну окей. Ну різні ми, різні цінності. Ви не розмовляли за вашу? Ні, розмовляли, але у нас видно таке, ну, не бажання одне з одного говорити. Зараз гуркало, що збирається подавати позов до суду. З приводу результатів, навіть позов до суду, з приводу результатів глядацького голосування. Хочу дружити. Є. Дякую. Я сподіваюся, я відповіла нормам. Давайте ми зараз фотографуємося. Зараз фотографуємося? Я забираю. Так, разом в сторону прошу. Окей, один, прошу. Ще раз. Так, чудово. І ще раз. Так, дякую. Подивіться, подивіться на хороший, який зробив такий список. А ви просто долбаєтеся в тому. Так, було з національним.